навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. Скільки депутатів-пенсіонерів готові отримати смартфон від Зеленського, а головне, хто вони? Зараз ви дізнаєтесь. Давать смартфоны, но я не знаю. Ну, мне кажется, что это больше похоже на популизм, потому что кого немає. Я доверяю то, что я сам купляю. Может, он мне подарит что-то, там будут жучки, червячки и еще что-то інше. Мне особо от него подарунков не треба, я сам зароблю гроші. Я такие вещи воспринимаю только как авантюрные, потому что вот эти все турборежимы, они больше, скажем так, больше легче что-то поломать, чем что-то построить. Если вы вакцинованы, вам також належить смартфон. У меня есть возможность купить смартфон самостоятельно. Я підтримую всі ініціативи нашого президента, як член фракції «Слуга народу», стосовно який би я обрав смартфон. Ви знаєте, я пораджуюсь зі своїм сином. Він молода, освічена і динамічна людина, він дасть мені мудру пораду. Я ж не буду брати айфон, правда? Якщо все-таки будуть давати вам безкоштовно? Я відмовлюся від цього. Кому будете передавати? Нікому. Хай держава роздає тим людям, які потребують цих смартфонів.